Із 2016 року в Україні діє мораторій на експорт лісу-кругляка. А 3 липня Верховна Рада ухвалила новий закон радикальної партії Ляшка про боротьбу із контрабандою лісу-кругляка номер 5495. У ньому йдеться про повну заборону на експорт дров, також про суворе покарання для контрабандистів – від 3 до 5 років тюрми і до 12 років за рецидив. Документ посилює і штрафи за незаконну заготівлю лісоматеріалів та порушення правил відновлення лісових насаджень. З України йде величезні обсяги контрабанди. Це означає, що програє легальна економіка, легальний виробник, і українці програють, тому що вони втрачають робочі місця. Та 23 липня Петро Порошенко ветував законопроект, повернув документ зі своїми пропозиціями. В адміністрації президента наголосили, що він підпише закон після внесення парламентом відповідних змін до нього, а саме вилучення заборони вивезення з України паливної деревини. У пропозиціях президента зазначено, що цей пункт порушує міжнародні зобов'язання України, взяті згідно із протоколом про вступ України до Світової організації торгівлі та із зобов'язаннями України за угодою про асоціацію між Україною з однієї сторони та Європейським Союзом, Європейським співтовариством з атомної енергії і їхніми державами-членами з іншої сторони. Наші європейські партнери закривають очі. Вони роблять вигляд, що немає контрабанди, з України везуть дрова, а в Європу привозять необроблений ліс, який вони потім переробляють і в 100 разів дорожче нам продають меблі. Ці документи з пропозиціями Порошенка вказують на те, що Україна не може встановлювати ніякі заборони чи обмеження, крім мит, податків чи інших зборів, чи то у формі квот, імпортних або експортних ліцензій чи інших заходів. Однак радикальна партія Ляшка, автори закону, боротимуться за подолання вето президента. Переймаються питання мораторію на вивіз деревини і на Закарпатті, області, що мають чи не найбільші площі лісів. Всі наші депутати, зокрема в 6 районах Закарпатської області, подали відповідь на звернення в місцеві ради, щоб вони підтримали і подали спільне звернення про подолання вето президента. Зокрема, 16 серпня у ході засідання сесії Хуської районної ради за ініціативи фракції Радикальної партії Ляшка депутати вже направили відповідне звернення. Ми вважаємо, що це величезна помилка, вкрадення українців робочих місця, достойні заробітних плати та удар по екологічній безпеці держави. Вимагаємо від голови Верховної Ради України, народних депутатів України винести на розгляд парламенту питання подолання вето президента на закон України номер 5495 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо збереження українських лісів та запобігання незаконному вивезенню необроблених лісоматеріалів. Норми закону відповідають державним інтересам України, не суперечить жодним міжнародним домовленостям України. Однак Надія Попадюк стверджує, на депутатів від радикальної партії у Хуській районній раді тиснуть. На даний момент наша держава заробляє тільки 2 мільярди доларів саме на готовій продукції з деревини. В той час, як наш сусід Польща – 20 мільярдів. На даний момент чиниться дуже великий тиск на наших депутатів. Це те, що дуже багато хто заробляє мільйони, в той час, як держава втрачає мільярди. Водночас, за словами лідера радикальної партії Олега Ляшка, разом із мораторієм на вивезення лісу-кругляка, цей законопроект стане ефективним інструментом захисту деревообробної промисловості, допоможе створити десятки тисяч робочих місць і одночасно з цим зберегти та відновити лісовий фонд.